Трамп і реформи в Україні. Чого точно не буде. Базова ідеологема Трампа і його оточення – не роздавати гроші американських платників податків іноземним урядам. Він про це повторював не раз і не два. Трохи смішно читати, як українці пишуть про те, що Трамп вимагатиме справжніх реформ і щось там у нас контролюватиме. Підозрюю, що справжні і навіть не справжні реформи в Україні – це останнє, що хвилює і хвилюватиме Трампа. Можливо. Хтось і справді в Україні сподівається, що ходитиме у посольство, вирішуватиме українські внутрішньополітичні питання, освоюватиме бюджети на реформи через недержавні організації, але нічого з цього не буде. Базова ідеологема Трампа і його оточення – не роздавати гроші американських платників податків іноземним урядам. Він це повторював не раз і не два. Гроші він нікому роздавати не буде. Ні громадянському суспільству, ні державам, нікому. Це, звісно, не означає, що Україна нічого не одержуватиме від Сполучених Штатів за Трампа, адже проти кредитів він загалом нічого не має, що демонстрував неодноразово. Суто теоретично, навіть можна помріяти і про легендарний ленд-ліз, який міг би запустити Трамп, але навряд чи скоро і навряд чи запустить, поки буде сподіватися на договір з Росією. Бо ця його обіцянка – завалити Україну зброєю, якщо росіяни відмовляться від угоди, була б на 99% реалізована з юридичної точки зору саме через ленд-ліз, тобто борг. І коли, і якщо Трамп буде давати щось у борг, то не під абстрактні реформи, які його, очевидно, не цікавлять, а під гарантії повернення грошей. Гарантії можуть бути різні. А терміни повернення значними, але діяти він буде лише так. Загалом, ціла субкультура професійних реформаторів може досить скоро у нас вимерти. Вони нікому не будуть потрібними. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.